співай в караоке-клубі, що є партнером нашої програми, та виграй два квитки в кіно. Голосування відбувається на нашій офіційній сторінці у соціальній мережі. Вітаємо переможця минулої програми. Пошла вон, да я сошел с ума, вон, ты все решишь сама, имени моего лиха не вспоминай, безымянная ты отныне. Пошла вон, да вупрями туман, вон, весь свой самообман, только имени моего лиха не вспоминай, у него тебя не отниму. А теперь претенденты. Вздох сожаления на губах, зависли в неправильных городах, звонки телефонные под луной, границы условные. Оберіть найкращого співака та проголосуйте на vk.com/weekendexpress. Та нехай переможець піде у кіно!